Добудова двох КПП, опалювальний сезон в області, публічне представлення заступників та врешті, що ж доводиться розгрібати новому начальнику Чернівецької ОВА після попередніх управлінців будинку з левами. В обласній військовій адміністрації відбулась перша прес-конференція нового очільника Буковини Руслана Запаранюка. Детальніше вже готова розповісти моя колега. Призначений президентом України на посаду начальника Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк дав свою першу прес-конференцію. Зокрема, розповів про найважливіші питання області, які потребують нагального вирішення. Перш за все, мова йшла про добудову двох пунктів пропуску на Буковині. Щоб розвантажити КПП Порубне та вирішити питання черг, врешті добудовують та планують відкрити два повноцінних вантажних пункти пропуску – Дяківці та Красноїльськ. Люди працюють там на подорожному укритті майже 24/7, підрядник не зупиняється. Облаштування самого пункту пропуску Красноїльськ завершено десь на 90%. Залишилося облаштування системи обліку, встановлення на налаштування системи обліку митної служби, систем сканування, ну і відповідно адміністрування. Дозавершується облаштовування там таких моментів, як робочих місць. Попередньо прогнозують, що КПП «Красноїльськ» та «Дяківці» запрацюють у тестовому режимі у жовтні. Ішла мова і про підготовку Буковини до опалювального сезону. За словами Руслана Запаранюка, до зими область готова на 81%. Не оминуло й питання щодо наслідків роботи попередників. Що ми розгрібаємо? Це поверхнево тільки взяли, промоніторили розпорядження, які були видані буквально в останні дні роботи, і ми виявили там певну необхідність зупинки двох розпоряджень, які відносилися до розпорядження майном комунальними і земельними ділянками. Певні застереження у нас були на ці розпорядження, і відповідно до чинного законодавства і нормативних актів ми зупинили ці розпорядження. Втім, надалі проводять детальну перевірку всього попереднього періоду аналогічних розпоряджень, каже Руслан Запаранюк. Також пообіцяли провести аудит Буковинського культурного фонду. Окрім того, Руслан Запаранюк публічно представив своїх трьох заступників. Я з цими людьми, що стосується моєї команди, знайомий досить давно. Що стосується моїх заступників, команди зі сторони Ощадного банку, люди системи. Люди фахові, професійні, люди, які показали себе як найкращі на рівні Чернівецької області, пройшовши зі мною шлях 8 років роботи спільної, і в своїй роботі показали себе віддані, професійні, цілеспрямовані люди, які вміють робити реформи, які знають, як це робити ці реформи, люди, які бережуть людський ресурс, ефективно використовують фінансовий ресурс при цьому і дають належний результат. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.